Житомирська хорова капела «Орея» добре відома не лише в Україні, а й за кордоном. Її керівник Олександр Вацик – член журі майже десятка міжнародних конкурсів. Тому, коли керівник Тернопільської хорової школи «Зоринка» Ізидор Доскоч дізнався, що колектив виступить у Тернополі, замовив для своїх вихованців зал філармонії, аби повчитись у маестро. Він давав багато майстер-класів, але є керівники, до яких він не приїжджав, тому що вони його не запрошували. Є керівники, які вважають, що вони вже досягли високого рівня. Або не хочуть, або просто, так би мовити, не можуть запросити, знають рівень свого колективу. Ну, а ваш покірний слуга все життя вчиться. Спочатку Олександр Вацик диригує для вихованців Тернопільської «Зоринки». Потім викликає на сцену орею. Досвідчені співаки показують для дітей дихальні вправи. Спробуйте носом так пошмургати. Чи пахне? Після цього, як розпівується справжній хор. Виконує кілька пісень. Глядачі аплодують стоячи. У захваті і діти, і співаки. Я дуже щасливий, радий, що дійсно діти, просто як ми тільки зайшли, подивилися, як так все строго, так якби чемно, ось, як ми просто довели дітей до того, що вони як побували просто на святі, це дуже радий. Такі майстер-класи, розповідає керівник Житомирської капели Олександр Вацик, він проводить нечасто. Проте для нього це завжди задоволення та новий досвід. Колись на світовій олімпіаді мене, як член журі, попросили підготувати, кожного попросили підготувати реферат англійською мовою на тему, що треба зробити, щоб дитина ходила в хори, щоб треба щось таке зробити, щоб в неї криша поїхала. Вона повинна побачити щось таке, що її... О, це моє!